проволок тихий. Ми йдемо в напрямку до центру. Арніка не працює станом на зараз. Аркада ліворуч. Теж близько до залізничного. Насправді ми зараз на залізничному вокзалі. Хто впізнає. Аркада працює, але, наприклад, днями йшов ввечері, та два вікна світиться. Хоча не такий же і вечір був. І на вулиці нікого не було в той час, якщо що. Ні, ви можете мені не вірити, але... Звичайно, кожен може вважати, що тут мільйон людей в кожному санаторії. Арнік. А, і Оскар. Праворуч. А нижче вже видно, бачите, той будинок правіше. Його починали будувати недавно. І вже він фактично добудований. Не можна сказати, що зданий, але вже добудований. Можна сказати, навіть вписався своєю архітектурою в навколишню архітектуру Трускавця. На горизонті Злата видніється. Трускавці до центру. З вокзалу. Теж питали часто, скільки буде стоїти таксі з вокзалу в центр. Ну так, насправді, якщо їхати, то ціна така сама. Тут є ж якась мінімальна плата, там точно було 80 гривень. Я так писав, 80 гривень буде коштувати. Він казав, ой, це хорошо. У нас в Києві було б 300. Та добре. Добре, що люди залишаються задоволені. Пельменна працювала з 8-ї, а пан Дімка вчора каже, я йому наобіцяв, що пельменна з 8-ї працює, там бачите, пельменна. Вона працює з 9:30 тепер. Я справді йду, бачу, що станом на зараз пельменна зачинена і ще не відкрили. Тобто знову є проблема, оце питання, де ми минулого року обговорювали, а де в Трускавці 8-9 ранку поїсти. А станом на зараз знову ніде. Ну, але, як сказати, то не найбільше. Проблема, яка є зараз в Трускавці. Точніше так сказати, в Трускавці зараз жодної проблеми нема, але це не є проблема. О, ще краще скажемо. Щоб не виглядало, що ми розказуємо ніби тут проблема на проблемі. Якщо подивитися, що по телевізору розповідають про Трускавець, то чи там оце недавно було інтерв'ю пана мера, таке враження, що ми з ним в різних Трускавцях живемо. Буває і таке, таке теж може бути, ви ж розумієте. Як це колись був жарт, що є два Львова, то можливо є два Трускавця. Просто ми про інші не знаємо, рідко там буваємо, тому так. Концерти. Максим Бородін. Наталя Валевська, ТСМФ Шоу, Ростислав Кушина, Оксана Білозір. Концерти плюс-мінус ті самі, що завжди. Просто в якісь інші дні вони тепер. Я пам'ятаю, зараз, що Ростик виступав по понеділках, потім був час по вівторках, по четвергах. Зараз Ростик в п'ятницю. І центральна частина міста. Ягуся. Річки. Цікаво, що до Великодня яйця вісили, ну там один день повісили вони перед Великоднем. Після Великодня вони будуть вісити, я підозрюю, до зелених свят. Ну так, зелені свята і зелені яйця лишать, сині знімуть. Люди поспішають на роботу в основному. Оце відбувається. Відбувається розставляння самокатів. Питають, а чиї самокати? Не знаю, чиї самокати, номера на автомобілі ВН. Бачимо, що кущі відцвітають.
Нема вже тої такої краси, яка була в квітні, на початку травня, що все квітло. Кущі відцвітають. Подобається мені так от Трускавець в таку пору, як зараз. Ця кількість людей в центрі. Дуже комфортно прогулюєшся. Свіже повітря. Навіть будова не дуже заважає, бо вона не так активно будується, як будувалася кілька місяців тому. Львівська майстерня шоколадок, львівська майстерня мила, вілла Анастасія. У нас є огляд вілли Анастасії зсередини. Дивіться, пишіть, діліться враженнями. Буде цікаво, ми можемо ще інших зробити. Але це якщо буде цікаво, поки що не дуже бачив зацікавлення таким контентом. Ай, майстерня шоколаду. Їхній майданчик. Мені подобаються їхні квіточки, герань червоного кольору. Гарно квітнуть, особливо тільки, коли вони так свіженькі. Якщо так тільки-тільки почали квітнути. Цікаво, що тут намальована карта. Тож, хто не знає, тут є карта Трускавця. Це карта Трускавця. Ну, вона так зроблена, так. В контексті останніх подій, щоб ніхто нічого не побачив. Нічого, ми йдемо. Напрямку до Бівету. Бівету ви обов'язково побачите в одній з наступних серій. Музей, міротель, фонтан емоцій, хот-дог, все це не працює. І напис Трускавець. Давайте підійдемо ближче до напису Трускавець.